Українські ветерани вперше їдуть на спортивні змагання повітряних сил США та морської піхоти у Лас-Вегасі. Це своєрідна олімпіада серед поранених військових з аналогом турніру Invictus Games. Україну представляють 30 армійців ЗСУ. Загалом на змаганнях візьмуть участь 3 збірні. Спортсмени виборюватимуть першість у 9 видах спорту. Детальніше про турнір поговоримо з головною тренеркою збірної команди на цих змаганнях Оленою Яновською. Пані Олена, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, от українська національна команда вирушає до Лас-Вегаса на змагання повітряних сил США та морської піхоти. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ці змагання. Це перша участь української команди в такому турнірі? Саме, власне, в цьому турнірі, так, це ми приймаємо участь вперше. Турнір називається Air Force Trails і Marine Corps. Це відбіркові змагання, підготовчий процес до Warrior Games. Тобто це внутрішні відбіркові змагання в США. Нас американська сторона запросила долучитись до участі для того, щоб поділитися з нами досвідом організації і показати, як адаптивні види спорту впливають на відновлення організму. А як довго готувалася наша команда до цих змагань? Наразі у нас закінчився 3-тижневий навчально-тренувальний збір, де усі учасники вибрали ті види спорту, в яких вони безпосередньо хочуть виступати. Ми якісно це все розподілили. Цього разу дуже круто вдалася співпраця державних структур Міністерства ветеранів, перепрошую, Українського ветеранського фонду та громадських організацій Invictus.ua, Стратком та Повернись живим. І також на 1000% відпрацювали тренери по видам спорту. Але навіть незважаючи на потужну співпрацю і хорошу організацію, збір був дуже складний, тому що учасники повибирали складні комбінації по видам спорту, і зважаючи на те, що жоден з них не звик системно тренуватися, і тим більше, що частина приймають участь у військових діях, а частина нещодавно після поранення, то кожному з них було досить складно. А розкажіть, будь ласка, в яких видах спорту будуть представлені наші спортсмени і в якому з видів вони вважають себе сильнішими? Говорити про те, в якому з видів спорту наші учасники, наша збірна є сильніші, трошки некоректно, тому що вони є сильні в усіх видах. І, власне, задача тренерського складу була, одна із задач тренерського складу була допомога у визначенні саме тих видів спорту для учасників, в якому кожен з них може максимально реалізуватись. Але якщо говорити про конкуренцію, то ми є дуже сильними суперниками для американців, і це показали попередні змагання Warrior Games, на яких ми приймали участь у позаминулому році. Звідти ми привезли 85 медалей, і це було це потужний виступ був. Власне, так. А як обирали учасників на кожен вид змагань? І взагалі, чи було багато бажаючих прийняти участь? Бажаючих було багато. Цього року ми попередньо зробили навчально-тренувальний збір, де усіх учасників ознайомили з усіма видами спорту і дали їм можливість також прийняти участь на зборі підготовчому в тих видах спорту, яких вони раніше не пробували себе. Ось таким чином кожен учасник міг вибрати для себе то, що йому найкраще підходить. Пані Олена, дуже важливо, що от такі змагання, вони допомагають і реабілітації наших воїнів. А розкажіть детальніше про це, от як це допомагає? Якщо говорити про реабілітацію, то спорт, як такий, він є дуже багатогранним. І в першу чергу спорт дає дисципліну і повертає віру в себе. Коли до нас приходить поранений учасник і малесенькими крочками від «я зовсім не можу» до «я можу все» отримує заново віру в себе, він звикає жити зі своїм пораненням, розуміє, що він не став слабшим і, власне, заново вірить в свої сили і отримує назад своє повноцінне життя.
Ці змагання призначені для ветеранів та військовослужбовців Сполучених Штатів. А яке значення має участь у цих змаганнях українських ветеранів? У нас є багато задач. Окрім того, що наші учасники, звичайно, хочуть завоювати медальки, реалізуватись, хочуть познайомитися, потрапити в ветеранську спільноту Америки, завести собі нові знайомства, нових друзів. Окрім цього, у нас, звичайно, є ще дипломатична місія. Ми їдемо нагадати світу про то, нагадати Америці про те, що у нас триває тяжка кровопролитна війна, і у нас дуже багато поранених, дуже багато складних поранених, але тим не менш поранені бійці не здаються, вони відновлюються, вони приймають участь у змаганнях, вони тренуються регулярно, і вони вірять, шалено вірять в нашу перемогу. І саме наші бійці мають показати Штатам, що ми віримо і що ми не здамося, але без їх допомоги ми платимо дуже велику ціну. Дякую вам дуже, пані Олена, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Зичу вам і нашим ветеранам тільки перемог. Нагадаю, це була Олена Яновська, головна тренерка національної збірної команди.